Сьогодні вони говоритимуть не про війну, яка забрала життя їхніх чоловіків. Ми спілкуємось, допомагаємо друг другу. Розмови в цей день про красу. Я вибрала масаж. А я косметолог. А я зачіску. Пані Ірина у жовто-блакитній сукні. Тата підказала мені, що я маю вдіти таку сукню. Після майстер-класу з догляду за собою та подарунків красу творять косметологи, розповідає Катерина Безносюк. Буде приємно, але, надіюся, все сподобається і вийде розслабитися, отримати задоволення. Відчуваєш себе жінкою, відволікаєшся від якихось думок неприємних. У кабінеті поруч макіяж роблять пані Інні. Так, милась і погнала. Часу немає і так далі. А зараз я ж говорю, що завдяки таким заходам, тобто розумієш, що все-таки потрібно це робити. Після загибелі на війні чоловіка вона, мама двох синів, каже, стала ніби залізною леді. Так як всі ролі чоловіка на себе взяла і двоє дітей, і при тому два пацана у мене. У мене все-таки мої сини розуміють і пам'ятають, як тато до мене відносився їхній, то вже більш якби змінююся. По той бік дзеркала Олена Ложешнікова. У Черкасах вона об'єднує жінок, які на війні втратили рідних. Говорить, таких кучерів не робила вже років з 12. Не хотілося. Зараз подивимося, яка у мене зачіска. Процедури для чарівності, ще манікюр та масаж організувала Черкаська громадська організація «Ротарі клуб» у салоні «Краси» до Дня Незалежності України, розповідає його власниця Ніна Черник. Коли хоча б на трошки вони зможуть знову відчути себе жінками, любимими, цю ніжність, красу, ми хочемо їм подарувати це хоча б сьогодні. І, звичайно ж, до Дня Незалежності це дуже символічно. Втім, ці жінки і так є неповторними. Їхня краса не лише у зовнішній привабливості, а й неймовірній внутрішній силі та витримці, розповідає співорганізаторка б'юті-події Тетяна Очеретяна. Це основа нашої держави, нашої батьківщини. Краса головна. Це без сумнівів і без обговорень. І хочеться, щоб кожна з цих жінок, яка і так неймовірно красива, неймовірно чарівна, але отримала декілька хвилин уваги, декілька хвилин абсолютно безтурботного життя. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.